Боїться вийти, а потім, блядь, а правда, Жирно. блядь, я... Ти для мене трохи жирний. Не завались. Петух. Ти бомж. Що весь клан упав? Нет, бо ти сам знаєш. Ну ти не... Ха. Ну, кажи щось. Біч. Що в тебе весь клан падає просто і все, і тобі догану дають. Ти сам знаєш, твої дівчатки падають, а Ти нам... Які три в одного? Які три в одного? Да. У нас було двоє, якщо стартовник. Що сказав?